Україна стала на крок ближчою до миру, однак все ще потерпає від війни. У відповідності до нових мінських домовленостей, сили АТО почали підготовку до відведення артилерії за межі 15-кілометрової зони. Схожі тенденції спостерігаються і у бойовиків, однак вони все ще стріляють і атакують, зокрема, аеропорт Донецька. Втім, незважаючи ні на що, свої позиції силовики таки утримали. На мир лише натяки і поки що жодної конкретики. Найгарячіше протягом доби було на Донеччині. Там стріляли неподалік Дебальцевого, Виноградного, Гнутового, а також Трудівського, Гранітного, Пісків та неподалік Мар'їнки. Попри все, військові тримають оборону, а відбиваючись від нападів ще й нищать ворога. В районі Гранітного, що на Донеччині, сили АТО розгромили цілий підрозділ бойовиків. Наші сили відкривають вогонь лише у відповідь. Влучним вогнем знищують бандитів. Так, вчора, близько 18:00, в районі населеного пункту Гранітне була знищена група піхоти бойовиків з крупнокаліберними гвинтівками. Напередодні ці терористи обстрілювали позиції українських військовослужбовців. Терористи продовжують вперто сунути на Донецький аеропорт, а так було кілька, усі відбиті. Загиблі є і серед бойовиків, і, на жаль, серед сил АТО. За минулу добу загинуло 2 наших українських військових, ще 2 отримали поранення. Складною залишається ситуація поблизу Маріуполя. Військові хоч і переконують, що місто захищене, городяни фіксують, як снаряди градів розриваються за кілька кілометрів від житлових кварталів. Прям возле блокпоста, ніхуя себе. Да, он, возле блокпоста чорний. Попри напружену обстановку, мінські домовленості таки дають свої позитивні результати. З полону терористів звільнено ще 28 військових. Протягом минулої доби було звільнено 28 українських військових з 2 бригад і 1 батальйону і прикордонного загону.